Херсонщина має розвиток. На цьому особливо наголосили учасники прес-конференції, керівники області Херсона та народні депутати України. Зокрема, голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гордієв підкреслив, що розвинена інфраструктура має важливе значення. Ця інфраструктура, яка буде відновлюватися до кінця цього року, вона пов'язана як з економічним ростом нашого регіону, так і з комфортним проживанням з нашими дітьми, з їх розвитком. Це все для того, щоб ми дійсно по всій області рівномірно відчули ріст і розвиток нашої Херсонщини. Відновлення роботи міжнародного аеропорту Херсона теж позитивно впливає на усі аспекти соціального та економічного становища, зазначив голова обласної ради Андрій Путілов. Херсонський аеропорт – це знаковий об'єкт на Херсонщині. Фактично, це точка економічного росту. Да, многие говорят, что аэропорт работал до 2014 года, но это были такие эпизодические рейсы. Сегодня же мы перевезли более 90 тысяч пассажиров через Херсонский аэропорт. Я прекрасно понимал, что аэропорт – это новое дыхание на нашем регионе. Народный депутат Украины Сергей Хлань зазначив, что Херсонщина має великий потенциал. Це регион, який має декілька рекреаційних зон, зокрема два узбережжя, до яких вкрай необхідно модернізувати автомобільні шляхи. Ми маємо жемчужину. Ми маємо місця відпочинку, але як до них добратися? Тому нам було запропоновано ремонт доріг, не тільки поточний, а й капітальний до місць відпочинку. Міський голова Володимир Миколаєнко зазначив, що сьогодні в Херсоні велике значення надається розвитку соціальних об'єктів. Ми пішли сьогодні, розуміючи, скільки, хоча це дуже багато коштує для нас, але ми спільно з областю пішли на те, щоб будувати школи, бо без освіти нема нашого майбутнього. Також на прес-конференції зазначалося, що завдяки командній роботі керівників області та народних депутатів України вдалося залучити 500 мільйонів прямих державних інвестицій. Освоєння цих коштів дозволить створити та забезпечити зайнятість на існуючих робочих місцях в області та відновити рекреаційний розвиток Херсона.